Не заперечу. Так, в мене є питання у вас щось. Отримавши на руки клопотання про продовження строку запобіжного заходу, у вигляді тримання під вартою, що в мене... Про продовження строку досудового розслідування. Прошу вибачитися. Перше, що, ну, переглядаючи цей документ, в принципі, вони всі ідентичні і тотожні. Що в мене перше зупинило? Ну, по-перше, це ті відписи. Добре, тоді зачитаю клопотання, потім його вирішу. А ви можете його сказати? Я ж його писав для того, щоб внятно сформулювати, для того, щоб юридично, точно надати вам інформацію. Це ваші, мої слова. Я думаю, що враховуючи ту посаду, яку ви обіймали, так. У вас є талант його сформулювати. Ваша честь. Ну, у вас є талант його заслугати. Бажаю більше. Клопотання. 23 лютого 23 року, після початку проведення судового засідання, наступили клопотання про продовження строку досудового розслідування. Мені та моїм адвокатом, прокурором Офісу Генерального прокурора України В. Панченковим були надані сам текст клопотання та матеріали, якими нібито доводиться обґрунтовані з даного клопотання. Клопотання датовано 22 лютого 23 року за підписом, підписано слідчим ДБР Дощенко, та нібито погоджено з нібито заступником Генерального прокурора України Антоном Войтенко. Водночас на сторінці 52 матеріали, які були надані стороні захисту, знаходяться документи з назвою «Постанова про зміну групи прокурорів», у якому серед іншого зазначено, що для здійснення процесуального керівництва створено групу прокурорів Офісу Генерального прокурора України під керівництвом Франченкова В.Р. Також до групи входять прокурори Ясир, Москаленко, Свідлер, Масигора, Саєнка, Казицький та Мельник. Жодного прокурора з прізвищем Войтенко в складі цієї групи немає. Слідчий Дощенко посилається по питанням статті на статтю 295 прим. 1 КПК України, яка вже у частині першій цієї статті зазначає, що у випадках, передбачених статтею 294 КПК України, продовження строку досудового розслідування здійснюється на підставі ухвали слідчого судді. В свою чергу, частина 3 статті 294 у пункті 3 чітко вказує, що продовження строку досудового розслідування може бути продовжено до 12 місяців слідчим суддею за клопотанням слідчого, погодженого із Генеральним прокурором чи його заступником. Водночас законодавець у статті 36 КПК України чітко визначив, яким чином прокурор може приймати участь у кримінальному провадженні. Так, зокрема, частина 2 цієї статті нам каже, прокурор, здійснюючи нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування у формі процесуального керівництва досудового розслідування уповноважений пункт 9 приймати процесуальні рішення випадків, передбачених цим кодексом, у тому числі щодо закриття кримінального провадження та продовження строків досудового розслідування за наявності підстав, передбачених цим кодексом. Також ця 36 стаття має ще 10 пункт, і в 10 пункті чітко сказано про те, що погоджувати або відмовляти у погодженні клопотань слідчого до слідчого судді про проведення слідчих розшукових дій, негласних слідчих розшукових дій, інших процесуальних дій, у випадках, передбачених цим кодексом, чи самостійно подавати слідчим на такі клопотання. А вже стаття 37 КПК України законодавець визначає єдиний алгоритм участі прокурора у кримінальному провадженні. Зокрема, вже частина першої цієї статті зазначає, прокурор, який здійснює повноваження прокурора у конкретному кримінальному провадженні,
визначається керівником відповідного органу прокуратури після початку досудового розслідування. У разі необхідності керівник органу прокуратури може визначити групу прокурорів, які здійснюватимуть повноваження прокурорів в конкретному кримінальному провадженні, а також старшого прокурора такої групи, який керуватиме діями інших прокурорів. Таким чином, Генеральний прокурор України, керівник Офісу Генерального прокурора України, відповідно до вищих викладеного, мав власноруч підписати постанову про зміну групи прокурорів, до складу якої внесли свої заступники. Чи заступник у цьому випадку Антона Войтенка? Без цього підпис Антона Войтенка по питанню про продовження строку досудового розслідування не має жодної юридичної сили та юридичного нічення. Таким чином, по питанню про розслідування підписано вище свідчим ДБР Дощенка, що в свою чергу повністю суперечить статтям 295.1, 294, 36 та 37 КПК України. Подальший розгляд цього клопотання у судовому засіданні тягнемо на пряме порушення двох ключових статей КПК України, а саме статті 7 загальні засади кримінального провадження та статті 9 законність. Разом з тим, законодавець чітко визначив дії слідчого судді під час розгляду клопотання про продовження строку досудового розслідування. Зокрема, в останньому абзаці частини 2 статті 295 прим. 1 зазначено, слідчий суддя, встановивши, що клопотання подано без додержання вимог цієї статті, повертає його прокурору слідчому, про що постановляє ухвалу. Враховуючи те, що у даному клопотанні, погодженому із Генеральним прокурором України або його заступниками, не виконано передбачений КПК України спосіб, клопотання юридично нікчемне та направлено на суду без дотримання вимог статті 295.1 КПК України. Тобто лишився підписом слідчого. Враховуючи все вище викладено відповідно до частини 2 статті 295.1 прошу негайно поглянути клопотання про продовження строку досудового розслідування слідчому, як таке, що подане без дотримання вимог статті 295.1 КПК України, про що постановити відповідну ухвалу. Окремо нагадую про той факт, що статтею 17 Закону України про прокуратуру Закону України про прокуратуру чітко визначено, що прокурори здійснюють свої повноваження в межах визначених законів і підпорядковуються керівникам виключно в частині виконання письмових наказів адміністративного характеру, пов'язаних з організаційними питаннями діяльності прокурорів та органів прокуратури. Адміністративне підпорядкування прокурорів не може бути підставою для обмеження або порушення незалежності прокурорів під час виконання ними своїх повноважень. Генеральний прокурор України має право видавати письмові накази адміністративного характеру, що є обов'язковим до виконання всіма прокурорами. Керівник обласної прокуратури має право видавати письмові накази адміністративного характеру, що є обов'язковим для виконання першим заступниками, керівниками та заступниками керівників підрозділів, прокурорами відповідно обласної прокуратури та керівниками окружних прокуратур, розташованих в межах адміністративно-територіальної одиниці, що підпадає під територіальну юрисдикцію відповідної обласної прокуратури. Керівник окружної прокуратури має право видавати письмовий наказ адміністративного характеру, що є обов'язковим до виконання його першим заступникам, заступниками, керівниками та заступниками керівників підрозділів прокуратури відповідної окружної прокуратури. Перші заступники та заступники керівників органів прокуратури відповідно до розподілу обов'язків мають право надавати письмові накази адміністративного характеру, що є обов'язковим до виконання підлеглими прокурорами відповідного органу прокуратури. Під час здійснення повноважень, пов'язаних з реалізацією функцій прокуратури, прокурори є незалежними, самостійно приймають рішення про порядок здійснення таких повноважень, керуючись при цьому положеннями закону, також зобов'язані виконувати лише такі вказівки прокурора вищого рівня, що були надані з дотриманням вимог цієї статті. Прокурори вищого рівня мають право давати вказівки прокурору нижчого рівня, погоджувати прийняття певних рішень та здійснювати інші дії, що безпосередньо стосуються реалізації цим прокурором функцій прокуратури, виключно в межах та порядку визначених законом. Генеральний прокурор має право надавати вказівку будь-якому прокурору. Таким чином, повертаючись до своїх пояснень, це клопотання, я прошу його долучити, ваша честь. Таким чином, що в нас відбувалося? Почну з того, на що я звернув увагу. Звернув я увагу на підпис. Перше мене змутило підпис пана Дощенка тут і пана Дощенка тут.
це ну, або у людини конкретно біполярочка, або це підписані ну, дві зовсім різні людини. Тобто, чи один документ є недійсним, чи другий документ є недійсним. Ну, я почав дивитися далі, що відбувається. Прийшов на ту 295-ту, на яку вказує слідчий та прокурор. Вже в першій частині 295-1 я побачив, що йде пряме посилання на 294-ту. Частина 3, пункт 3 частини 294 прямо вказує, яким чином, ну, хто має погодити все клопотання. Подивився. 36 стаття чітко вказує, який саме прокурор, тобто з якими повноваженими. І саме частина 2, 36 статті нам прямо вкаже, що прокурор здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування у формі процесуального керівництва. 37 стаття нам каже, яким чином цей заступник, ну, мені, наприклад, навіть і невідомо, чи є такий заступник, чи немає, хто він по функціоналу, ну, і що це за людина. Ну, і, до речі, також би звернув би вашу увагу на цей чудовий підпис, ну, знову ж таки, от в мене і виникає питання, я розумію, що для того, щоб потім сказати, що я нічого і не підписував, разом з тим. Документи на сьогоднішній день подані 294-та чітко визначає, що як тільки ви це встановили, тільки що ви встановили. Додаю ще, я думаю, що у вас є, але покажу її. Сторінка 52. Де йде постанова про зміну групи прокурорів. Те, що я зачитав. Жодного прокурора Войтенка, тобто як процесуального керівника, в цій постанові немає. Як тільки вам це стало відомо, ну, це я навіть не наголошую на тому, я знаю, що якщо я зараз ще коснуся статті 295, там, де законодавець чітко забезпечив мене свавілля прокуратури, і там, де в частині 3 295 статті, а сама стаття називається 295, зараз точно назву її назву, порядок продовження строку досудового розслідування прокурора. Він чітко мені забезпечує, в частині 3 він законодавець забезпечує права підозрюваного, в даному случаї мої. Що копія клопотання вручається слідчим або прокурором, який здійснює нагляд за додержанням закону під час проведення цього досудового розслідування, підозрюваного, то його захисникам не пізніше, ніж за 5 днів, до подання клопотання прокурора уповноваженого на розгляд питання про продовження строку досудового розслідування. Підозрюваний, його захисник має право до подання клопотання про продовження строку досудового розслідування подавати слідчому або прокурору, який ініціює це питання, письмові заперечення, які обов'язково долучаються до клопотання, разом з ним подаються прокурору уповноваженому на розгляд цього питання. Таким чином, я навіть не акцентую на цьому увагу, я просто кажу прокурору, ну, для того, щоб він розумів, що він мав би зробити. Ну, можливо, прокурор або генпрокурор або заступники не розуміють, яким правовим свавіллям, що саме роблять ці люди. Законодавець чітко забезпечив мене правом спростувати, висловити свою думку, висловити заперечення. Цього не було зроблено. Я розумію, що зараз він буде казати, що не було можливості, там ще щось, тому не акцентую. Акцентую саме на 295 з примоги, які чітко частина друга вам визначає ну, алгоритм дії, тобто це пряма норма закону, яка має бути виконана з порушенням, подані документи з порушенням, має бути ухвала і має бути повернення відповідно до цієї ухвали пану прокурору. Інших варіантів. Розділ 9 прим. 1, який стосується військового часу, не містить жодної статті чи жодного пункту в цих статтях, жодної частини, яка регламентує цю історію. І якщо, наприклад, у клопотанні про запобіжний, про продовження запобіжного заходу, законодавцем визначено, що прокурор саме в цьому клопотанні він може вносити зміни, доповнення і так далі. То стосовно продовження строків досудового розслідування, такої норми немає. Вона чітко визначена 294, 295, 295 прим. 1. Тому я прошу, відповідно до мого клопотання, з урахуванням того, що не дотримані норми, я розумію, що зараз може прокурор буде казати, що саме в Печерському суду 36 і 37 статті КПК не діють.
Можливо, він навіть буде казати, що 17 стаття закону про прокуратуру також не діє. Можливо, він буде розказувати ще якісь історії, там, я не знаю, що війна, і він воював, і рідку в окопі сидів, і не встиг це зробити. Разом з тим, протягом 6 місяців вони мали змогу, він мав зробити те, що передбачено цим кодексом. Іншого не передбачено. В зв'язку з чим прошу задовільнити моє клопотання та постановити ухвалу про повернення зазначеного клопотання пану прокурору. Дякую за час. Оскільки попитання про продовження строку судового розслідування складено та подано до чесного листу, задивлено вимогами саме законодавства. Він фактично робить підміну понять. Заступник генерального прокурора Антон Войтенко дійсно не є офіційним керівником. В даному кримінальному провадженні наразі він погоджено клопотання про продовження строку судового розслідування як наглядовий прокурор в порядку, прямо визначеного статтею 294 Кримінального процесуального кодексу. Оскільки він є керуючим заступником чи до нагляду за деяким законом органу Державного бюро розслідування. Щодо подання не надання можливості подання письмового заперечень при продовженні прокурору при продовженні терміну строку досудового розслідування. Також хочу зауважити, що теж це підміна понять. Письмові заперечення подаються заступнику генерального прокурору при вирішенні ним безпосередньо питання про продовження терміну судового розслідування до 3 місяців. Які він наділений такими повноваженнями згідно закону. Всі інші продовження на більш тривальні терміни відбуваються за рішенням слідчого судді. І всі заперечення підозрюваний може надати в судовому засіданні, що власне він і робить. Тому, будь ласка, прокурор, коли вони внесені відповідності до єдиного реєстру до судового розслідування? Відомості до єдиного реєстру було внесені 4 квітня 14.04.22 року. Так. 7 вересня 22 року. Ви просто до 9 місяців. Так, прошу, ще до 9 місяців. Якщо до 6 місяців першим заступником чи заступником генерального прокурора, з керівником обласного, то до 12 місяців чи все запитання, чи положено планами прокурором чогось. З огляду на вимоги статті 294 пункту 3, частина 3, задоволені на питання подозрюваного прокурора, відмовляється. Шановний суддя, ще одне запитання, дуже закрите. Я прошу направити вказану справу за підсудністю, а саме до Шевченківського районного суду, виходячи з наступного. Відповідно до ухвали Київського апеляційного суду від 16 грудня 2019 року у справі номер 761-14-873 був встановлений юридичний факт, а саме що ДБР здійснює свою діяльність по вулиці Семена Петлюри, 15, що є Шевченківським районом. Ухвала Шевченківського районного суду у справі 761-555-21 від 27 січня 2021 року, де також був встановлений юридичний факт, а також є посилання на кілька рішень, кілька ухвал апеляційних судом, це також встановлено факт того, що ДБР здійснює свою діяльність і перебуває за адресою вулиця Петлюри, 15 в місті Києві, тобто в межах територіальної юрисдикції Шевченківського районного суду. Окрім того, прошу долучити з інтернет-ресурсу Вікіпедія інформацію про Державне бюро розслідувань, де зазначено адреса ДБР міста Київ, вулиця Семена Петлюри, 15. Також роздруківку з карти Google Map, де зазначено по місту Києву 4 підрозділу ДБР, які розташовані по вулиці Симона Петлюри, 15, Лесі Українки, 26, Бориса Глєбська, 18 і Сарецька,
адреси немає, не вкажу. Окрім того, прошу долучити до матеріалів справи розробку карти Google Map з адресою Танаса Мирного, 28, і фотографія, яка будівля там перебуває, будівля знаходиться в занедбаному стані, не житлова і там не здійснюється. Спільна думка. Спільна думка. Спільна думка. Прокурор. Можна чесно, закриючи, що задумав. Дало питання з огляду на те, що юридичну адресу місця розташування Державної бюро розслідування є вулиця Панаса Мирного, 28, що розташовано в Печерському районі міста Києва, і відповідно дане розгляд мого питання підсудного та Печерського районного суду. Також хочу звернути увагу суду, що всі попередні питання щодо продовження строку судового розслідування, продовження запобіжного заходу, питання судового розслідування також розглядались Печерським районним судом. Переглядали закони цих рішень апеляційною інстанцією, перед апеляційною інстанцією сторони захисту ставились питання про нібито порушення правил територіальної судності, і таких порушень суд апеляційної інстанції не виявили. Ще слово місце Я зрозумів, ще одне питання. Прошу долучитися до матеріалів справи, відеозапис з повідомленнями голови Сінігубова про діяльність Дудіна, де він позитивно висловлюється про його діяльність на посаді голови Служби безпеки. Яке значення до Федора має перерозити по питанню? Дозвольте, я поясню вашу честь. Сторона обвинувачення до своїх попитань надала ті документи, якими вони підтверджують дійсність цього попитання, того, що відбувається. Разом з тими, нами, моїми адвокатами і мною в тому числі, було направлено і проінформовано і слідчих, і прокуратуру про те, що ті записи, котрі виставляються на двіковій сторінці з назвою Роман Дудін у соціальних мережах, вони можуть використовувати як доказову базу в якості моєї невинуватості. У зв'язку з тим, що на даних відео знаходяться тексти, і люди в прямому ефірі кажуть зовсім інше від того, що ті ж самі люди кажуть у своїх показах, або ті люди, які в цих показах не додавлені. Тому я прошу долучити як елемент мого захисту, тобто я можу так же само відповідно до 42 статті КПК подавати свої докази своєї невинуватості, прокурор подає ті докази моєї нібито винуватості. Тому тим більше, що вони зазначені безпосередньо в попитанні. Спільна думка. Захист. Спільна думка. Щось я заперечую, щоб задоволення цих питань долучення матеріалів, оскільки вони не є процесуально оформлені. Тут відповідно вони не є матеріалом кримінального провадження, тим більше, якщо вони є в відкритому доступі, тому немає підстави його вирішення. Давайте долучимо. Ще попитання? Так. Ваша честь, я в мене ще одне попитання. У зв'язку з тим, що як повідомило, повідомили мені співробітники охорони, мене вчора маринували тут до першої години ночі, тому що їх хтось попрохав, не знаю, хто попрохав, але хтось такий убогий, що просто страшне. Я знаходжусь на медичних препаратах, тому прошу, я не прошу приносити засідання, прошу легенькі технічні перерви, тому що деякі з медикаментозних препаратів мають побічний ефект, тобто раз там, на 45 хвилин, раз на годину, тобто 5-10 хвилин буквально. Дякую. Прокурор, ваші питання. Чим управлінням здійснюється Державне бюро розслідування, здійснюється судове розслідування, кримінальне покарання за підозрою Дудіна Романа Юрійовича, учинення кримінальних правопорушень передбачено частиною 1 статті 111, частиною 5, статті 407 Кримінального кодексу України. 7 березня 22 року слідчий
за погодженням з прокурором Богданом кримінальному провадженню Дуді Норману Володимировичу було повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті 112, частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України. Наявність обґрунтованої підозри Дудіну у вчиненні зазначених кримінальних правопорушень терпиться зібраними під час досудового розслідування доказами, а саме показами значної кількості свідків, які керівники органів влади Харківської області, керівники правоохоронних органів вказаного регіону, військового командування, оперативного командування «Схід», групові військ Харківського гарнізону, які підтвердили обставини щодо вчинення Дудіним зазначених кримінальних правопорушень. А саме свідки Синьогубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, керівник Харківського гарнізону Мельник, військової командування представники Гущенка та Нікас, свідок Тимошко, голова начальник ГУНП в Нацполіції в Харківській області. Також вина двійносної інформованих правопорушень підтверджується матеріалами слідчого експерименту зі свідком Богдановським. Подібно собі детально повідомо показали стан подій 24 по 28 лютого 22 року, коли він особисто та особовий склад підрозділу «Схід» ГУНП в Харківській області обстежував приміщення УСБУ в Харківській області. Під час обстеження був встановлений факт того, що адмінбудівля, вказана не зачинена особою складу УСБУ в Харківській області, залишив приміщення адмінбудівлі, також відсутність добового ряду чергової частини. Наявність вільного доступу до приміщення УСБУ в Харківській області загрожувало безперешкодним проникненням сторонніх осіб, в тому числі диверсійно розвідувальної групи противника до приміщення ВМП в Харківській області та несло загрозу безпеці особового складу, який там перебував. Приміщення будівлі УСБУ в Харківській області знаходилася зброя, формальний одяг збройних сил України, яка могла захопити війська Російської Федерації, та закон подальшому, яка в подальшому могла бути незаконно використана проти військовослужбовців збройних сил України, працівників правоохоронних органів та цивільних громадян. В зв'язку з чим було прийнято рішення взяти під охорону зовнішній периметр будівлі. Також вина Дудіна в стані інкримінованих йому правопорушень підтверджується протоколом огляду мобільного телефону Дармограя, як поясник Дармограя, в якому наявний фотознімок кабінету. Як поясник Дармограя, вказаний фотознімок зробив на свій телефон, перебуваючи в будівлі Харківської обласної військової адміністрації за 4.2.22 року, на виконання раніше поставленої вказівки Дудіна, сфотографувати порожній кабінет Синьогубова. Вказаний снімок він переслав на месенджер Дудіну. Також вина Дудіна склонення кримінальних правопорушень підтверджується висновком експертів за результатом проведеної судово-військової експертизи 28.7.22 року, згідно якої начальник управління Служби безпеки України Харківської області під час перебування на посаді. Які слідчо-розшукові діяння? Після продовження попереднього було отримано висновок експертів за результатами проведеної судово-військової експертизи від 2 лютого 22 року. Значить, минулого разу, згідно з тим питанням, яке у нас було подано сторонною захисту, ви просили продовжити строк судового розслідування, посилаючись на те, що з метою перевірки точної відомості, які мають значення для встановлення обставин кримінального порушення, необхідно провести допити всіх осіб, які були свідками події 24.02 приміщення Харківського обласної військової адміністрації та УДО Харківської області, що складно діє на всій території, де воєнного стану. Що все зробили? Значить, наразі всі особи допитані за виключенням окремих працівників спецпідрозділу Альфа УСБУ Харківській області. Значить, ви про це говорите, проведення допитів про те, що вам не зроблено. Так, так. Оскільки ці люди перебувають зараз. А також на то виконання вимог статті 2 Кримінального процесуального кодексу щодо забезпечення повного та напереженого розслідування необхідно отримати документи, які мають гриф обмеженого доступу таємно та перебувають в володінні оперативного командування «Схід», так, що перебує додаткового часу в зв'язку з активним веденням бойових дій. Що з цього приводу зроблено? Всі документи наразі отримані в повному обсязі. Отримано, це виконано. У кримінальному провадженні триває судова експертиза, вибухово-технічна, яку призначена 14.09.22. На який час погоджено з експертною установою? Там погоджено продовження виконання цієї експертизи слідчим. Термін не зазначено, оскільки їм необхідно провести самі вибухи. І це наразі є проблеми зробити. Ви зверталися? Чи зверталися ви з відповідним листом процесуально погодити
приблизний термін виконання цієї експертизи? Там є це... Так чи ні? Слідчий звертався, так. Дозвольте пояснити, орган, експертний орган звернувся до слідчого з клопотанням про погодження, продовження терміну цієї експертизи. Слідчий погодив, так. На який термін? Термін не визначений. Ну як це не визначено? Ну, погоджує, в який термін? 9, 10? Ну, в матеріалах клопотання це є? Так, в матеріалах клопотання немає, тому що це службова переписка. Це внутрішня переписка. Подождіть, ви зараз посилаєтесь на це в клопотанні про продовження сроку до судового розслідування. А може ця експертиза 3 дні треба на її виконання? Ну, це експертиза передбачає експеримент. Прокурор. Комп'ютерно-технічна експертиза, яку призначили 12.10.22. Який термін погоджений? Понад 3 місяці проведення цієї експертизи. Чим це підтверджується? Це також службова внутрішня переписка між слідчим і експертною установою. Комп'ютерно-технічна експертиза, яку призначили 4.11. Так, погоджено термін понад 3 місяці виконання цієї експертизи експертом. Я не розумію, що листи таємні? Ні, це не таємно, це службова переписка між внутрішньою, між слідчим і експертною установою. Якщо необхідно, ну я надам цю переписку. Так. Судова військова експертиза, яку призначено 8.11.2020. Наразі вона виконана, є висновок. Так, до такого проведення виконання наступне. Проведення допитів від осіб. Це ми з'ясували, що всі, окрім Служби безпеки України ЦСУ А. ЦСУ А, також. Значить, у нас наразі ви говорите про те, що експертизи у нас, раз, два, три експертизи у нас є. Дві залишилось. Подождіть, вибухотехнічна, комп'ютерна технічна і комп'ютерна технічна, судова військова виконана. Значить, у нас здійснення заходів забезпечення кримінального провадження. Які ви просите здійснити заходи забезпечення? Ну, це мається на увазі продовження заборонених заходів, в тому числі. Так, далі. Проведення інших слідчих пошукових та процесуальних дій, спрямованих на отримання відомостей, які мають значення для досудового розслідування. Це, повісно, заплановано групи підозрюваного, якщо вони будуть повідомлені додаткові обставини, можливо, з'явлені. Ви вже допитували підозрюваного? Не допитано, оскільки слідчий вживав заходів щодо допити, а підозрюваного наразі він не надав підозрюваного, фактично відмовився. Є протокол допиту, там, де зазначено, що відмовляється на підставі статті 63. Є наявний матеріал клопотання, вказаний допит? Ну, з такого протоколу немає, оскільки сам підозрюваний, ну, взагалі відмовився, будь-які протоколи підписувати. При чому тут підписувати, не підписувати? Протокол складається, зазначається в ньому, що відмовився. Скажіть, будь ласка, чим ви можете підтвердити те, що от ви говорите, слідчий намагався? Ну, так чим? Ну, це є документи про те, що він в певний СІЗО. Що він, скажімо так, в цей день приходив до підозрюваного, змогли його допитати. Угу. Якщо необхідно, можна отримати пояснення слідчого. Це дійсно так. Це, і, до речі, сам підозрюваний це не заперечує, він сам надавав пояснення під час розгляду клопотання до досудового розслідування про те, що слідчий намагався його допитати. Він це не заперечував. Дудя, скажіть, будь ласка, чи прибував до вас слідчий з приводу проведення вашого допиту? Жодного разу не прибував, ваша честь. Ну, я думаю, що ми... Чи зверталися ви з клопотанням, може, про
чи ваші захисники, що ви маєте намір... Так, звертався. Звертався. Це може підтвердити відеозаписом, яким відбувалося. Була спроба, єдина спроба проведення допиту. Під час проведення допиту відбувалася відеофіксація. Вона відбувалася не у приміщенні СІЗО, а у приміщенні ДБР по вулиці Семена Петлюри, 15. На який я прибув, ну, мене привезли доставку, я був доставлений, прибув адвокат Доманський. Під час проведення цього так званого першого допиту я заявив, що під відеофіксацію заявив, що я бажаю давати покази, що я хочу давати покази, що я буду давати покази і так далі. Тобто це все є. Яка ситуація виникла так? Тобто я стосовно слідчого. За порадою консультації мого адвоката, за наполягання, так як я являюся військовослужбовцем, секретонесієм першої форми, і питання, які стосуються, наприклад, евакуації, так, тобто є це секретна інформація, яка не підлягає розголосу. Моїм адвокатом мною було зазначено, що для того, щоб провести, повнокровно цей досвід, наприклад, якщо слідчий задає мені питання, на якій підставі, чим регламентується і які норми визначає. Це секретна інформація особливої важливості, або цілком таємна, або таємна. Попросили або присутності під час допиту співробітника ГУВБ або керівництва Служби безпеки, що прямо передбачено законом про державну таємницю, в участі допиту співробітника Служби безпеки України, зокрема, або лист, який погоджений ДБР з Служби безпеки України, де Служба безпеки України дозволяє в певній частині, тобто, наприклад, в тому ж, в тих же документах про евакуацію, в тих планах, ЗКП, тобто де вони розташовуються, що я можу розповісти, не порушуючи закон. На пряме питання, слідчий відмовився від цього, це все під відео, це все фіксувалося. На пряме питання слідчого, ви хочете, щоб я порушив наразі закон про державну таємницю, мені було надано відео зафіксовано, він сказав так, я хочу, щоб ви порушили закон про державну таємницю. Давайте виконаємо всі процедури, в мене є дуже багато інформації, цю інформацію бачать всі, хто є, я готовий. Це що у нас зацінено? Тому я готов надавати, і більше того, я ще до свого затримання, я звертався публічно в мережу інтернет і казав, в мене є інформація, я готов спростити, я знав про це провадження від 13-го, відповідно до ЄРДР, не так, як каже прокурор, 14-го, а 13-го воно відкрито, ЄРДР чітко зазначено момент його відкриття. Те, що вони його перереєстровували 14-го після змін до КПК, це питання третє. Но де юре воно відкрито 13-го числа, з того дня я знав. І я конкретно заявляв, в мене є матеріали, в мене є відео, в мене є аудіо, в мене є фото, в мене є все, що може бути. Одного відео тільки там по розкладанню ТРЦ, найбільшого ТРЦ в Україні, більше 52 гігабайт. Хто як? Це було кримінальне провадження, яке вели. Це відео є. І є дуже багато всяких дуже цікавих відео того, що відбувалося. Я просив, допитайте мене. І коли почався це, я кажу, я можу спілкуватися і розказувати там про ті моменти, які не стосуються державної чи була, можливість дійсно у вас поспілкуватися з слідчим з приводу тих моментів, які не стосуються державної таємниці, а на ті питання, які стосуються, прямо зазначити це, що я не можу на них, наприклад, відповідати без представника обвинуваженого з приводу державної. Якщо уважно переглядати це відео, то одне з фактично перше питання, з якого починає цей довід, це з приводу того, яким чином ви евакуювали управління. Тобто це вже є таємниця, про що йому було заявлено. Тобто для таких відповідей. Тобто ви готові наразі надати. Звісно, я готовий надавати. Ви готові надати, будучи людиною, яка обізнана з вимогами закону про державну таємницю, ви вважаєте, що необхідно дотримуватися цих вимог, які передбачені? В іншому випадку я прошу порушити закон про державну таємницю, з мого боку буде розголошення. Разом з тим хочу зазначити, що жодного разу після того,
Тобто їм був потрібен для процесу так званий перший допит, ну, після якого вони можуть робити все, що хочеться. З моменту першого допиту, жодного разу, ніяких намагань, як каже пан прокурор, хтось кудись приходить в СІЗО. Я розумію, що зараз можна нагнути там СІЗО все, що завгодно. Но я знову ж таки звертаю ті документи, що я вам подавав на початку. У мене була критична ситуація, коли мені було дуже погано. Зараз ми розкажемо в суді, це є предметом іншого позову. Ну є процедура. Тобто, я жодного разу не порушував режиму утримання. Тобто, якщо мене піднімають, виходять, були моменти, коли слідчий приходив і просто отак от намагався мені щось вручити. Так? Була відповідь. Я виходив завжди. Я йому завжди казав, я прийму ваші документи, я прошу долучити мого адвоката, в мене їх чотири адвокати, одне юридичне об'єднання, адвокатське об'єднання. Я прошу долучити адвоката. Після того, як з'явився адвокат, можна подивитися всі клопотання, які були подані раніше. На кожному клопотанні, я завжди не погодився, але на кожному клопотанні я прийняв. І на кожному клопотанні, на останній сторінці ззаді, я розписав все, що я думаю з приводу тої фальсифікації, з приводу тих злочинних дій, які відбуваються стосовно мене. Тобто жодного прецеденту, що в мене неможливо було допитати. Є процедура у прокуратури, у слідчих, це підйом. Конвой і доставка або до Генеральної прокуратури, або до ДБР, їм нічого не завадило це зробити, або будь-яке інше місце з метою проведення допиту. Разом з тим, допит має відбуватися в рамках закону, а не так, що сидить людина в мене. Давайте я підрозумію те, що ви говорите. Тобто ви одним із пунктів, який ми зазначимо, обґрунтовує орган досудового розслідування срок продовження досудового розслідування до 7.09, так, наскільки, до 7.06.2023 зазначено допит підозрюваного, так? Ви заперечуєте, оскільки ви намагалися, вживали всіх необхідних заходів для того... Я заперечую всі, мене по кожному пункту я потім буду виступати. Ми вже з'ясували ці пункти для себе, проведення інших слідчих розшукових дій, які я вже з'ясувала. І це з'ясувало. У нас залишається три експертизи, фактично, що необхідно. І ваш допит. Але так якось цікаво пишуть, допит підозрюваного після отримання висновків судових експертиз. Прокурор, які конкретно? Мається на увазі, ми вже отримали висновок судової судової експертизи, і там зазначені обставини, з приводу яких планується допит підозрюваного з врахуванням цих висновків. Ну і з результатом отримано висновку комп'ютерно-технічної експертизи. Вже маючи повний обсяг інформації, в тому числі різних інспектів, допитати по всім питанням до суду. Ваша честь, пане Прошенко. Подивіться. З приводу допитів керівників Служби безпеки це України. Це кого ви плануєте? Ну, це колишні керівники, там, в тому числі перші особи, оскільки під час судового засідання надачі пояснень Дудін наполягає, що він виконував вказівку керівника Служби безпеки щодо виходу із території міста. А скажіть, будь ласка, що вам перешкоджало допитати їх до цього часу? Встановлювали ми місце знаходження особи, вирішили питання. На даний час так встановлено. Викликали? Ми плануємо викликати, так. Це, скажімо так, питання зараз. Ви допитаєте всіх осіб, які були свідками події 24.02 в приміщенні Харківської обласної військової адміністрації. Скільки осіб допитали? Там допитано більше 70 осіб загальним числом. Наразі має значення саме покази працівників спецпідрозділу «Альфа», а вони наразі перебувають в зоні бойових дій. Тому є об'єктивна проблема щодо викликання допитів в якості сіт. Скажіть, будь ласка, як ви збираєтесь цю проблему вирішувати? Ми це вирішуємо зараз керівництвом Служби безпеки України. Ваша
честь, я заперечую повністю всі вибірні питання, які є на відео, які були учасниками, у вас подаховують їхніх допитів. Вони будуть долучені. Вибачте, за 6 місяців і за рік ведення справи, як ведуть справу у 6 місяців, всі люди знаходяться тут. Стосовно керівництва Служби безпеки, воно не перебуває, ну, якщо ми кажемо зараз про тих людей, які не на посадах, вони не перебувають на передовій, вони знаходяться в Україні. За 6 місяців, ну, з першого моменту, коли я озвучив, допитати, знайти, є мобільні телефони, ну, є все, що завгодно. Я вам чесно скажу, навіть із діючих керівників Служби безпеки... Керівників Служби безпеки, а нас голова Служби безпеки, скільки у нього заступників? Наразі не готові сказати точно. Подождіть, ви ж говорите, ви плануєте свої слідчі дії, на кого ви плануєте? В тому числі багато. Скажіть, будь ласка, це СОА керівників, скільки там керівників? Там один керівник, і не тільки керівник, там і працівники треба допитувати. Кажіть, ви в своєму клопотанні, чи ви мені, як будете продовжувати до 12 місяців, напишете вже працівники? Ні, мається на увазі, перш за все, керівник там отут. Не хочу знову сьогодні повідомляти до Мухамілів, ну, прізвище. Він теж знаходиться в зоні бойових? Ні, він виведений розпорядження, але ми, оскільки це працівник спецпідрозділу, ми погоджуємо це питання з керівництва Служби безпеки щодо його допиту. Ну, є особливий порядок, це певна категорія осіб. Ага, значить. Якщо допитувати керівника, є певний порядок, а якщо допитувати підозрюваного з приводу відомості, які становлять державну таємницю, то певного порядку немає, правильно? Ні, ну йому пропонувалося надати покази в тих межах, він міг показання повідомити, не розголошуючи державну таємницю. Він взагалі не може бути показання. Ваша честь, в мене є відповідь Служби безпеки України про те, що ми зверталися до них, і було задане питання, чи є дозвіл на розкриття інформації перед співробітниками ДБР та Генпрокуратури, чи є в них допуск і доступ до цієї інформації. На що ми отримали відповідь, що жодної санкції Служба безпеки України не давала стосовно форм допуску, ну, в яких формах допуску ці люди, вони є нижчою формою допуску, ніж є у мене. Я зараз знайду, я вам надам ці документи. Разом з тим, ця робота була зроблена для того, щоб так от як він зараз каже, щоб він не казав. Так, ну поки ви шукаєте, захисники, тільки не те, що я вже питала, те, що вже з'ясовано судом. Ще якісь зауваження є? Є великі зауваження до документів, які подані були стороною обвинувачення. У своїй промові та клопотанні слідчі та прокурор посилаються на існування та закінчено. Наразі є дві експертизи військової, наскільки я пам'ятаю. Да. Перша експертиза військова. Одна. І... Ми говоримо, у нас в попередньому клопотанні була одна. 8.11.22. І друга експертиза від 22. 02-го 2022-го у нас... 22-го чи 23-го? 22-го. Клопотання чітко про те... Стали до чарвочних. Так. Четвертий абзац. У нас цієї експертизи немає. На неї посилається прокурор. Захисник Кожевніков, будь ласка, що вас там відбувається? Ваше день, я не знаю. Щось, якісь роботи в іншому офісі. Ваша честь, відповідь запишіть. Експертиза, дозвольте пояснити, службова експертиза має гриф для службового користування і копіюванню не підлягає. Наразі слідчі звернувся до експертної установи для того, щоб вони дозволили копіювання висновку експертизи. Наразі відповіді ще не отримано. Я можу надати учасникам процесу для ознайомлення
цей висновок і в розпорядженні суду, а однак вона не підлягає копіюванню, тому не долучалася. Це не предмет цього розгляду. Вона зроблена, зроблена. Так. Витрачати срок до судового розслідування на неї не треба? Не треба. Продовжуємо. Фактично, ну, хочу сказати, що в рамках статті Кримінально-процесуального кодексу, який регламентовано в порядок продовження, вважає клопотання необґрунтованим жодний посил на те, що для яких хто-небудь слідчих дій потрібна... Ви вже з'ясували для яких. Тому я питаю, вас не буде витрачати час процесуальний. Тим паче нам Дудіну в який час може стати поганою, будемо робити... Дудіну, все? Шановне суто, єдине прошу звернути увагу на те, що сторона обвинувачення прокурором не було додано жодних доказів, як ви правильно зазначили, щодо продовження терміну виконання, тобто це є обов'язково. Тобто ці докази відсутні. Ми не знаємо. Дуже це з'ясовувати. Захисник Кожевніков. Так, фактично більш детально все розписав у письмовому запередження. Значить, зрозуміло, ваше письмове заперечення ми ознайомимося на речі кімнаті. Просто ще знаємо, що є. Продовжується розгляд по питанню слідчого до судового розслідування Тисенка про продовження строку тримання під вартою, яке дозволено не буде. До судового засідання з'явилися ті ж учасники процесу, які були присутні минулого засідання, прокурор, Конченко, захисники. Глотов, Мендрин, Доманський і доставлений конвоєм підозрюваний Дудін. Минулого разу судом вирішувалося питання про забезпечення належного захисту підозрюваного, а саме те, що підозрювано сидів поряд зі своїми захисниками. Сьогодні знову ж таке саме клопотання? Значить, суд ухвалив, оскільки це запитання вирішувалось минулого судового засідання, про проведення судового засідання та забезпечення підозрюваного Дудіна поряд зі своїми захисниками. Я захисну інтересу. Продовжується засідання. Прокурор підозрюваний дали пояснення. А в мене ще відводи є ваші питання. Що є? Відводи. Відвід? Кому? Вам. Минулого вчора заявлялося ваше право заявити мені відвід. У мене виникли обставини відповідно до КПК саме сьогодні. Я вам... За ніч? Ну, слухаю ваші підстави для відвіду. Підстави? Я відвід у вас викладений письмово. Це вимагає КПК? Я вас запитую. Ні, ви мені запитання є... не ставлять, ви трошки не путаєте мене з іншими учасниками процесу. Я вас запитую, у вас відвід письмовий? Ні? Ні, не письмовий. Не письмовий. Значить, я з тим, у записників є відводи? Спільна позиція щодо відводу слідчого відвіду? Спільна? Спільна. Враховуючи те, що підозрюваним Дудіним заявлено відвід слідчому судді Батрем, з розгляду вказаного клопотання мобільні телефони мають бути відключені під час розгляду клопотання в судовому засіданні. В зв'язку з тим, що заявлено відвід слідчому судді, що унеможливлює розгляд подальшого клопотання в судовому засіданні, оголошується перерва для розгляду питання про відвід. Питання про відвід буде розглядатись іншим суддею. Зараз секретар підготує протокол судового засідання на авторозподіл через 30 хвилин, приблизно 15 хвилин. Після чого або інше треба сказати. Ну, не знаю.
про продовження строку тримання під вартою підозрюваного Дудіна. Секретар судового засідання доповістив, будь ласка, хто з учасників кримінального провадження з'явився в судове засідання. Судове засідання з'явилися захисники Глотов, Ментрин та Романських, а підозрюваний Дудін. Не з'явився прокурор. Дивиться повна фіксація судового засідання про пана Копи. Заява про відбиття розглядача слідчого суддею Печерського районного суду міста Києва Смик про секретаря Стриж з участю захисників адвокатів Мендрина, Доманського, Глотова та підозрюваного Дудина. Судове засідання не з'явилися прокурор та слідчий суддя Батрин висловити думку щодо заявленої відводу не заважали. І у нас не дійшло, тут передали мені клопотання про проведення відеозйомки в залі судового засідання кореспондента ТОВ видавництва «Увага» Кошевенка та кореспондента ІА «Дан Продакшн Плюс» Шуляка. Є заперечення? Заперечення. Вислухавши думку учасників кримінального провадження, судове місце України дозволити проведення відеозйомки судового засідання вказаним кореспондентом. І, будь ласка. Дякую. Пам'ятаю ваше бажання. Моє бажання бути вільним, воно не зникає з першого дня, коли збудів. В межах моїх повноважень. Майже ваше повноваження, ваша честь, пані Бортницька сьогодні винесла продовження сроків досудового розслідування без підпису прокурора. Що повністю суперечить статті 295.1. Без апеляційної інстанції. Я до вас не апелюю, це буде розглядати ВРП, я думаю, як мінімум. Тому те, що зробила пані Бортницька. Пані Бортницька свою неупередженість доказала. Я думаю, що на сайті «Миротворець» в неї появиться ще багато доказів. Ваша честь, з приводу чого... Так, тому що ви просто заявили, а обґрунтування не було. А ви розумієте, ті судді, котрим я заявляю відвід, вони, як правило, не бажають вислухувати це в своїй присутності, тобто розуміючи, що ведеться відеозйомка, що себе потім будуть бачити, і що те, що я кажу, жодним чином неможливо спростувати. Тому вони стидливо не приходять. Давайте на засідання. Давайте з приводу заяви. Значить, на даний час мені стало відомо з публікації від 29.10.2018 року. Вибачте, будь ласка, я вас не помню. У вас письмова чи це усі? Із статті, хто претендує в антикор суди Верховної Суди, усі кандидатів. На сторінці 15 розміщена біографія Сінегубова Олега Васильовича, який є свідком у кримінальному провадженні щодо мене, який неодноразово надавав слідству неправдиві свідчення з метою оговорити мене і безпідставно звинуватити мене у злочині, який не вчиняв. В тому числі, стосовно зазначеної особи, відкрито кримінальне провадження за надання завідомо неправдивих свідчень. Виходячи з місця розміщеної біографії Сінегубова Олега Васильовича, з вересня 2016 року, останній займаючи посаду заступника голови вченої ради з правом прийняття на розгляд та проведення захисту дисертації на здобуття наукового ступеня доктора або кандидата юридичних наук за спеціальностями 12.20.01, 12.20.03, 12.20.05, займався підготовкою кандидата юридичних наук Батрин Олеся Васильівна за темою «Право апеляційного оскарження рішення в цивільному судочинстві, яка є слідчим судді у розгляді клопотання про провадження строку тримання під вартою щодо мене». Враховуючи, що підготовка наукової роботи займає тривалий час і безпосередньо неодноразове спілкування науковця і куратора, а також те, що науковець потрапляє в певну залежність від свого наукового керівника, виникли об'єктивні підстави для сумної неупередженості дії слідчого судді Батрин О.В. під час розгляду моєї справи. Враховуючи викладене, керуючись пунктом 4 частини 1 статті 57 КПК України, подаю заяву про відвід слідчого судді Печерського суду міста Києва у справі 757/7381/23-К Батрин О.В.
Заяву про відвід прошу розглядати за моєю участю. Це вже відбувається. Додаток. Витяг з публікації від 29.10.18 року судової юридичної газети і статті, хто претендує в антикорсуд і Верховний суд. Усіх кандидатів на 4 аркушах. Разом з тим, в цій статті, він, пан Сінгубов розповідає про свою діяльність. Так? Ну, це фактично його там коротенька автобіографічна історія. Разом з тим, на третій сторінці, в передостанньому абзаці, він зазначає, що з вересня 2016 року він є заступником голови спеціалізованої вченої ради з правом прийняття на розгляд та проведення захисту дисертації на здобуття наукового ступеню, займався підготовкою кандидата юридичних наук, зокрема Батрин Олеся Васильівна, затримує право апеляційного оскарження, рішення в Всесвітньому судочинстві. Я зважаю, Ваша честь, що викладач, який здійснює роботу разом з багатьма студентами, тобто він займав відповідальну посаду, в нього дуже багато, він спілкувався з багатьма аспірантами, спілкувався з багатьма своїми студентами і так далі. Але він відзначає лише одну людину у цій всій статті, він визначає конкретно пані Батрин. Таким чином, він показує до неї своє ставлення, тобто, що це є людина, на яку він покладає певні надії, що ця людина рано чи пізно займе якесь там відповідальне становище. Тобто, він конкретно вказує на неї. Інших аспірантів або інших студентів прізвища в цій статті нема, це офіційне видання. Тобто ще в 19-му році він про це каже. Разом з тим, до цієї заяви я прошу її долучити до матеріалів справи. Разом з тим, на так званому суспільному медіа вийшла стаття. На суспільному медіа вийшла стаття. В цій статті. Третя сторінка, Ваша честь. В цій статті, по-перше, ця стаття, це інтерв'ю. Інтерв'ю з паном Синегубовим. Суспільно офіційно його публікує. Має значну кількість людей, котрі її переглянула. Стаття називається, зазначає, Синегубов вперше розказав про конфлікт з Дудіном. Що вода відбувалася на початку вторгнення РФ. Тобто, свідок сторони обвинувачення, який неодноразово дає проти мене неправдиві свідчення, на чому його було зловлено, зокрема, одним із ключових він називав те, що ми пошкоджили йому урядовий зв'язок, і є офіційна відповідь урядового зв'язку, що зв'язок працював бездоганно. Разом з ним він продовжує свою брехню, перебуваючи на посаді голови ВЦА, і він в цій статті зазначає, що в нього є конфлікт зі мною, тобто прямо зазначає, що пан Снігубов, що в нього є зі мною конфлікт. Таким чином, враховуючи ці два факти, той факт, що пан Снігубов в цій статті, він описує, суспільне, як і дуже багато наших медіа, воно займає виключно одну позицію. Для моєї позиції вони виділили лише півсторінки з цього інтерв'ю, з цього величезного тексту. Не посоромилися дати мої фотографії під час війни, коли я воював, тобто розгрузки там і так далі. Тобто створюється певна інформаційна атака стосовно мене, в тому числі на прийняття рішень суддями, тобто що може вплинути на це. Тому, враховуючи ці дві обставини, тобто тут він виділяє одну єдину аспірантку, показуючи, що є з ними сталий зв'язок і що він її виділяє серед інших, і в них є відносини. Я це розумію так, і це, я думаю, що не визове жодних суперечностей у стороннього спостерігача. В іншій статті він каже, що в нього зі мною конфлікт. В матеріалах справи він 7 разів був спійманий на тому, що він дає неправдиві свідчення, стосовно чого відкрито кримінальне провадження.
Таким чином, я вважаю, що з метою досягнення неупередженості суду, тому що ну, в мене ну, насправді дуже велике питання виникає. Всі судді, ну фактично всі судді, які розглядають мої справи, так чи інакше пов'язані або з Татаровим, або вже зараз з Синігубовим. Мені здається, що в Сучевському суді достатня кількість суддів, і навіть ви, розглядаючи це клопотання, розумієте, про що я зараз кажу. Мені здається, що в цьому судді має бути ну, хоч одна людина, котра жодним чином не причетна до пана Татарова, до Офісу Президента, і котра здійснює судочинство, не так, як здійснює пані Бортницька, так? Ну, підписуючи ще на 3 місяці срок до судового розслідування. Ви за Бортницьку давайте... Я коментую те, що зараз відбувається. Коментувати. Тому я прошу вас здійснити те, що ви можете, як ви кажете, в ваших повноваженнях здійснити. Здійснити відвід пані Олесі Батрак? Батрин, прошу вибачення. Прошу здійснити цьому судді відвід у зв'язку з викладеними вище обставини. Я думаю, що мої адвокати більш точно ще юридично пояснюють, що відбувається. Але я не думаю, що хтось буде виділяти малознайому людину або на людину, на яку не, ну, яка нікому не відома, якось буде виділяти її в своїх публікаціях. Я прошу долучити статтю Суспільного з інтерв'ю з цим брехливим інтерв'ю, як зокрема і вся його діяльність пана Синігубова. Дякую, Ваша честь. Я думаю, мої адвокати доповнять. Дякую, господин суд. Захисник Доманський. Я повністю підтримую заяву про відвід заяви на моїм підзахисним. Дані обставини стали відомі нам сьогодні. Сьогодні була заявлена відповідна заява. Хочу звернути увагу пану суду на принципи, які закладені в банкоровських принципах щодо неупередженості та відсторонності. Да? Тобто я зараз не буду перелічувати практику Європейського суду, я знаю, що достеменно вам вона відома, і про те, що є аспекти, які кажуть про необхідність всебічно вивчити саме питання щодо відсторонності з точки зору будь-якої сторонньої особи, яка може вважати і не вважати про можливість упередження того чи іншого судді під час розгляду того чи іншої процесуальної дії. Відтак вважаю, що саме ті обставини, на які посилався безпосередньо мій підзахисник, вони чітко визначають про те, що у будь-якої сторонньої особи може скластися чітке уявлення про можливий, знов таки, нам не кажемо, що це обов'язково повинно бути. Ми кажемо про те, що воно ймовірність його. І в даному випадку дана ймовірність вона є висока про те, що в дійсності саме те, що відповідно свідок кримінального провадження, на при якого на посилання на протокол допиту якого є основною з підстав для підтвердження питання щодо відповідно підозри, обґрунтованості підозри, які безпосередньо зазначає сторона обвинувачення основного свідка у справі, є безпосередньо науковим керівником слідчого судді, яка розглядає дане кримінальне провадження, то будь-яка стороння особа може виникнути відповідні сумніви щодо неупередженості. Відтак, для уникнення, для того, щоб суд був все ж таки дійсно відповідно неупереджений та сторонні, відсторонені від даних аспектів кримінального провадження, вважаю, що слід відвести слідчу суддю Батрину Олесю під розгляду даного клопотання, оскільки саме свідок кримінального провадження, не посилання на якого робить сторона обвинувачення як основне обґрунтування підозри, був науковим керівником у даному слідчому суді. І так прошу задовольнити заяву про відвід, яку було заявлено моїм підзахисником, Доніну Роману Володимировичу. Дякую, що честь. Повністю підтримую захисник адвокат Глотов Олександрович. Шановний суд, повністю підтримую заяву мого підзахисного, також пояснення мого колеги. Лише хочу додати одне, що за положеннями статті 15 Кодексу суддівської етики, затвердженої рішенням 11 чергового з'їзду суддів України від 22.02.2013 року, неупереджений розгляд справи є основним обов'язком судді. Фактично, додані матеріали
можуть викликати у стороннього спостерігача сумнів щодо неупередженості, в нашому случаї обґрунтованого сумніву щодо безсторонності та неупередженості слідчого судді Портницький. Тому я прошу задовільнити заяву про відвід. Батрин, я перепрошую. Батрин, я прошу задовільнити заяву про відвід та відвести від участі слідчого суддя, суддю Батрину. Письмово пояснення. Шановний суд, захисник адвокат Мендра. Шановний суд, відповідно до пункту 4 частини 1 статті 75, який передбачає, що суддя, слідчий суддя не може брати участь у розгляді справи за наявності інших обставин, які викликають сумнів в його неупередженості. Даний факт, про який повідомив мій підзахисний, а також мої колеги, дійсно засвідчує про те, що є обставини, які можуть свідчити про неупередженість судді Батрін, які були викладені вище і додані до матеріалів справи. Тому прошу задовільнити заяву про відвід судді Батрін. Суд обирається до зберігання. Через начебто підконтрольні ЗМІ та соціальні мережі. Через такий спосіб
через захоплений у такий спосіб захищений канал зв'язку з Офісом Президента України на селекторній нараді продемонстрував відсутність голових ОДА. Та 24 лютого віддав наказ про евакуацію особового складу співробітників СБУ Харківської області з іншої місцевості. Я хочу стисло сказати, що об'єктивна сторона вказаного злочину полягає в наступних діях. І цей перелік є вичерпаний. Перехід на біг ворога в період збройного конфлікту, шпигунство, надання іноземній державі, іноземній організації та його представникам допомоги у проведенні підривної діяльності. Надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги у проведенні підривної діяльності проти України – це ця кваліфікуюча ознака, яка інкримінується в складі частини першої статті 111 Кримінального кодексу України моєму підзахисту. Та полягає, вона полягає лише в будь-якій допомозі у проведенні підривної діяльності проти інтересів України. Допомога в проведенні підривної діяльності може виявлятися за сприянням резидентам, таємним представникам іноземних розвідок, укритті розвідника або його спорядження, вербування агентів та проведення підривної діяльності проти України. Цією формою охоплюються і випадки, коли особа за завданням іноземних держав або представників організовує або вчиняє на шкоду України будь-який інший злочин проти основ національної безпеки. Наприклад, диверсія та посягання на життя державного чи громадського діяча. В матеріалах, доданих до клопотання про продовження строку тримання під вартою та які, на думку органу досудового розслідування, обґрунтовують підозру, жодного доказу немає, що мій підзахисний має відношення до якоїсь іноземної спецслужби. Крім того, хочу зауважити, що органам досудового розслідування надана оцінка підлеглих мого підзахисна, які начебто, на думку органу досудового розслідування, не знали про злочинний намір останнього та виконували наказ про входження до кабінету голови ОТА Синьогубова та виконували інші накази, але не надано оцінки, що ці вказані накази були від іншого безпосереднього керівника Служби безпеки України. Та підзахисний ці накази, які видавав своїм підлеглим, він їх погоджував безпосередньо перед своїм прямим керівником. Також, згідно матеріалів кримінального провадження, не встановлено, що голова ОДА Синьогубов якимось чином був відсторонений від посади та не міг спілкуватися зі своїм керівництвом, виконувати та віддавати накази, що стосуються діяльності його. Органам досудового розслідування не обґрунтовано, які ж саме дії Дудіна підпадають під ознаки статті 111 Кримінального кодексу України, який є причинний зв'язок між начебто наказами підзахисного та неможливістю голови ОДА виконувати свої обов'язки. Крім того, не наведено та не обґрунтовано суспільно небезпечні наслідки інкримінованого складу кримінального правопорушення. Друга стаття, що стосується, яка інкримінується мовою підзахисному, це частина 5 статті 407 Кримінального кодексу України. Хочу зауважити про те, що фактично в тексті підозри ця диспозиція цієї статті, вона вирвана з контексту. Насправді ця стаття, як диспозиція, так і весь склад звучить трошки по-іншому. Так, частина 5 статті 407 дослівно звучить. Самовільне залишення військової частини або місця служби, а також нез'явлення вчасно на службу без поважних причин, вчинених в умовах воєнного стану або бойової обстановки, вчинене особами, зазначеними в частинах 1 або 2 цієї статті. Таким чином, частина 5 статті 407 Кримінального кодексу України нас відсилає до частини 2 цієї ж статті, в якій зазначено, що самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцям, крім строкової служби, а також нез'явлення його вчасно на службу без поважних причин тривалістю понад 10 діб, але не більше місяця, або хоч і менше 10 діб, але більше 3 діб, вчинені повторно протягом року, тягнуть наступне покарання. Це що касається саме кримінального покарання.
Аналіз статті 407 Кримінального кодексу України зазначає наступні аспекти. По-перше, суб'єкт злочину може бути або військовослужбовець строкової служби, або військовослужбовець крім строкової служби, тобто за контрактом. Мій підзахисний, так, дійсно, він прирівнюється до військовослужбовця за контрактом. Що для одних військовослужбовців, що для інших, визначений термін, впродовж якого вони можуть самостійно повернутися до місця несення служби, і за це вони набудуть нести саме кримінальну відповідальність. Це 10 діб. У тексті про підозру, на думку органу досудового розслідування, мій підзахисник не був у Харкові з 25 лютого по 1 березня. Ваша честь. Вчора він зазначав 26 лютого. Це в підозрі пише 25-го, а по факту 26-го. Так. То по факту 26-го? По факту 26-го вночі виїхав за межі Харківського гарнізону. Вже було 26 число, не 25. Вони кажуть, що... По факту з 26. Підозрювання кажуть і 24-го, і 25-го. Це я пам'ятаю, що три дати. Реально 26-го. Це трафіка, воно перевіряється дуже легко. Воно трафіку на телефонне з'єднання, час мого перебування, виїзду і приїзду. Продовжуй. Тобто... Чисто теоретично цієї статті, це вже і брати можна і науковий практичний коментар, також практику судів щодо інкримінування іншим особам подібних дій, складу кримінального порушення немає взагалі. Виходячи з самого тексту підозри і самого кримінального закону. Щодо обґрунтованості підозри, Шановний суд, коротенько щодо цієї підозри, повністю підтримую думку свого колеги. І хочу зазначити, що в самій підозрі, в тексті зазначено, що Дудін 23.02.22 року, 17-й годині, достовірно знав про те, що створено угруповання військ Харків під командуванням Гузниченка, а також створено штаб оборони міста Харкова. І Дудін в разі військового нападу переходить під оперативне управління цього штабу. Дана інформація, виходячи із тексту самої підозри, була проголошена командувачем оперативного командування СІП генералом Мікасом 23.02 на оперативній нараді. Даний факт не підтверджується наявними матеріалами справи, а саме відповідно до бойового розпорядження командувача Збройних сил України від 25.04.22, яке долучено до матеріалів підзахисних, та бойового розпорядження «Слобода» від 25.04 з номерами 684, було створено угруповання військ Харків, тобто в квітні. Це розпорядження вам надано. Та його керівником був генерал Зубанич, а не Гузниченка. Таким чином, відповідно до документу угруповання військ Харків, на які посилається сторона обвинувачення своїй підозрі, було створено лише 25.04.22 року, а не 23.02.22 року. Окрім того, даний факт доводиться наявними матеріалами справи, відповідно, командувача військ оперативного командування «Схід» генерал-майора Мікаса, відповідно до якого завданнями оборони міста Харкова до 9 години 24.02.22 виконувалось під керівництвом начальника гарнізону Мельника, а з 9 години 24-го завдання з організації оборони міста Харкова були покладені на штаб оборони міста Харкова керівником оборони визначеного Гузниченка, бойове розпорядження ОК «Схід» від 24.02 номер 1. А не з 23-го, як зазначено в підозрі. Щодо Мельника, у слідства немає жодних згадувань, хоча виходячи з логіки слідства, командувач військ оперативного командування СІД генерал-майор Мікас мав довести в такому разі, що станом на 23.02.22 керівником штабу оборони був саме він. Таким чином, відповідно до наявних документів, станом на 24.02.22 року фізично не існувало жодного військового угруповання Харків, про яке сторона обвинувачення зазначає свої підозри.
Слідно змінити, що в тексті підозри Дудіну арку справи 15 тексту підозри зазначається про начебто бойове розпорядження головнокомандувача Збройних сил України від 23.02.22 року за номером 313/200/80, яким створено угруповання військ Харків. Хочу зазначити, що на даний час стороною обвинувачення зазначене бойове розпорядження не надано ані стороні захисту та не надано в суд, що взагалі викликає сумнів у його існуванні. Як вважається із наданих матеріалів клопотання, в матеріалах кримінального провадження відсутні будь-які документи, які б доводили факт того, що Мікасам подавалась хоч якась інформація щодо підпорядкування керівника структурного підрозділу Служби безпеки України, утвореному штабу оборони, угрупованню військ Харків, і що Дудін з ним був ознайомлений. Слід зазначити, що на Дудіна покладався обов'язок з виконання своїх функцій, передбачених законом, не тільки на місто Харків, а й на усю Харківську область. А саме відсутні будь-які документи, з якими був би ознайомлений Дудін з цього приводу, і можна було достовірно констатувати той факт, що Дудін дійсно знав про те, що підпорядковується цієї діяльності штабу оборони міста Харків. Також у зазначеній підозрі постійно зазначається про оперативне управління Дудіним. Тобто, що останній до когось перейшов в оперативне управління. Слід зазначити в даному випадку, що діюче законодавство, законні і підзаконні акти не мають юридичного визначення щодо самого юридичного терміну, його об'єму і визначення словосполучення «оперативне управління», що взагалі воно означає. Окрім того, необхідно звернути увагу суду на той факт, що в тексті підозри зазначається, що Дудін мав попередити про залишення міста командуючого угруповання міст Харків Гузниченка, який в свою чергу прямо підпорядковувався командувачу військ оперативного командування СІД генерал-майору Мікасу. Після отримання наказу від голови Служби безпеки України Баканова про необхідність вирушити до міста Києва для оборони, Дудін попередив про це командувача військ оперативного командування СІД генерал-майора Мікаса, про що останній прямо стверджує своїх допитах. Як повідомлялось суд раніше, бойове розпорядження, відповідно до якого угруповання військ Харків утворено 25.04.22 року, тобто до цієї дати даного угруповання не існувало взагалі. Допитаний як свідок командувач військ оперативного командування СІД генерал-майор Мікас чітко зазначає, що й жодних вказівок Дудіну не надавав і надати не міг, оскільки в нього були відсутні такі повноваження. Окрім того, у своєму допиті Мікас стверджує, що Дудін повідомив його про те, що на виконання вказівки глави Служби безпеки України разом із підрозділом А вибуває до міста Києва для здійснення його оборони. Нагадаю, що Мікас є командувачем військ оперативного командування СІД, до складу якого входить Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Харківська область. І навіть він вказує на те, що не мав жодних повноважень давати вказівки керівнику Служби безпеки України Харківській області. Позиція командувача чітко відображає норму закону України про Службу безпеки України, в якому з такій 9 передбачено, що система Служби безпеки України складає центральне управління Служби безпеки України і підпорядковані йому регіональні органи. Статтею 13 закону України про Службу безпеки передбачено, що голова Служби безпеки здійснює керівництво всією Службою безпеки України. Тобто для Дудіна, як керівника регіонального органу Харківського регіону, безпосереднім керівником є голова Служби безпеки України, а не керівник оборони міста Харкова. Тим більше, що сфера діяльності Дудіна розповсюджувалась на весь регіон, а не на одне конкретне місто. Факт перебування Дудіна і виконання їм завдання керівництва Служби безпеки з 26.02.22 підтверджується фотографіями із датою геолокації, що він дійсно перебував у місті Києві, які також вам були надані моїм підзахисним. Факт того, що вже 02.03.22 Дудін перебував у місті Харків, про це було відомо керівництву області. Також підтверджується фото зі знімками з геолокації та присутніми на знімках керівників області. Також щодо кваліфікації дій стосовно частини 5 статті 407, мій колега висловився, хочу зазначити лише одне. Можливо, сторона обвинувачення попросить репліку і скаже, що частина 5 містить кваліфікуючу ознаку самостійно, як дії вчинені під час вчинення в бойовій обстановці. Зараз
вчинені в бойовій обстановці. Це начебто самостійна і кваліфікуюча ознака, але в даному випадку хочу зазначити, що це не відповідає дійсності. Оскільки лише 29.12.22 року до частини 5 статті 407 Кримінального кодексу України були внесені зміни і виключено самовільне залишення військової частини або місця служби, а також на з'явлення на службу без поважних причин чи на умовах воєнного або бойової обстановці після 29.12.22 року. Саме так звучить стаття. І виключено з неї вчинене особами, зазначеними в частині першій або другій цієї статті. Тобто лише після 29.12.22 убрали цю відсилочну норму, законодавець убрав, яка пересилає нас на частину першу або на частину другу статті 407 і залишає одну єдину кваліфікуючу ознаку. Це або в умовах воєнного стану, або в бойовій обстановці. Тобто на момент пред'явлення підозри ця норма частини 5 була саме оціночна, відсилочна і мала певний термін нез'явлення військовослужбовців до військової частини. Щодо самого клопотання про продовження строків тримання під вартою. Стороною обвинувачення органам досудового розслідування клопотання зазначені певні ризики. Переховування від органів досудового розслідування, незаконний вплив на свідків, експертів та інших фігурантів у кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню, використовувати свій соціальний статус. Відповідно до частини 3 статті 176 КПК України, слідчий суддя суд відмовляє застосування запобіжного заходу або його продовження, якщо прокурор не доведе, що встановлені під час розгляду клопотання про застосування запобіжних заходів обставини є достатніми для переконання, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів, передбачених частиною першої цієї статті, не може запобігти доведеним під час розгляду ризику або ризикам. При цьому найбільшим м'яким запобіжним заходом є особисте зобов'язання і найбільш суворим тримання під вартою. Фактично, обґрунтування ризиків зводиться до того, що Дудін підозрюється органом досудового розслідування скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 111, частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Що стосується незаконного впливу на свідків інших фігурантів кримінального провадження, то можливості переховуватись від органу досудового розслідування та стороною обвинувачено не надано доказів про вище вказані ризики. Тим більше, що усі свідки допитані, речові докази усі вилучені, експертизи призначені, частина експертиз вже проведена у цій справі. Окрім того, відповідно до частини 3 статті 194 КПК України, якщо при розгляді клопотання про обрання запобіжного заходу прокурор доведе обставини, передбачені пунктом 1 та 2 частини 1 цієї статті, але не доведе обставини, передбачені пунктом 3 частини 1 цієї статті, слідчий суддя, суд має право застосувати більш м'який запобіжний захід, ніж той, який зазначений у клопотанні, а також покласти на підозрюваного обвинуваченого обов'язки, передбачені частиною 5 та 6 цієї статті, необхідність покладання яких встановлена з наведеного прокурором обґрунтування клопотання. До таких обов'язків відноситься, зокрема, прибувати до визначеної службової особи, не відлучатись із населеного пункту, якому зареєстрований, інші обов'язки, які прописані в цій статті. Фактично, вище вказані зобов'язання, які суд може покласти на підозрюваного, унеможливлюють його неналежну поведінку та існування ризиків, які містяться у клопотанні сторони захисту. В контексті статті 5 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод Європейський суд з прав людини неодноразово зазначав, що серйозність обвинувачення або суворість санкцій інкримінованого злочину не можуть бути єдиною підставою для тримання особи під вартою. Це зазначено у рішенні номер 7064/5 від 01.06.2006 року Мамедова проти Росії. Потребу
позбавлення когось волі не можна оцінювати з виняткового абстрактного погляду, беручи до уваги тільки тяжкі злочини. Також вважаю, що ризики відповідно до статті 187 КПК України щодо Дудіна на даному кримінальному провадженні відсутні, а стороною обвинувачення не доведені. Є лише припущення. Відповідно до рішення Європейського суду з прав людини у справі від 23.02.12 Клішин проти України зазначено, що наявність кожного ризику повинна носити не абстрактний, а конкретний характер та доводитись відповідними доказами. Тобто, одних припущень слідчого та прокурора щодо наявності певних ризиків недостатньо для винесення слідчим суддею або судом рішення про обрання запобіжного заходу продовження або продовження тримання під вартою. Кожен конкретний ризик має бути доведений та обґрунтований доказами його існування з наданням копій матеріалів, якими слідчий прокурор обґрунтовує доводи клопотання. З урахуванням сукупності викладених висновків практики Європейського суду з прав людини, викладених у рішеннях Кащенко проти України, Боротюк проти України, Летьє проти Франції та характеризуючих даних про особу підозрюваного, з огляду на викладені обставини, суд, можливо, міг дійти висновку про необхідність щодо застосування до Дудіна більш м'якого запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою. Разом з цим, прошу суд звернути увагу, що матеріал додатки до клопотання, подані стороною обвинувачення, вони можуть лише обґрунтовувати підозру Дудіна. І є ссылки на проведення експертизи, допити свідків, але немає жодного доказу того, що Дудін буде або переховуватися від органів досудового розслідування, або якимось іншим чином не здійснювати неналежну процесуальну свою поведінку. Тобто, в даному випадку прокурор до клопотання долучив лише ті матеріали, якими, можливо, обґрунтовується підозра. Тому прошу відмовити задоволенні прокурору клопотання про продовження терміну тримання під вартою. І ще раз хочу зазначити, що прокурорам взагалі не надано, до якого моменту продовжено строк досудового розслідування. Дякую, Господин суд. Я повністю підтримую заяви, які робив безпосередньо мій захисник. Заперечення проти даного питання також приєднуюсь до висновків своїх колег. Давно повторюватись, хочу сказати, що в дійсності відповідно до вимагаючому клопотанню, яке є ідентичним таким клопотанням, яке із часу в час подається стороною обвинувачення, якщо ми в подальшому будемо проводити екзотичну експертизу, побачимо, що вони не змінюються, тільки змінюються в них дати. А обґрунтування воно залишається без змін. Крім того, звертаю увагу схожого слідчого судді про те, що відповідно до практики Європейського суду з прав людини, ризики часом зменшуються. Отже, до кожного разу сторона обвинувачення повинна доводити, що ризики, які існували під час застосування запобіжних заходів, продовжують існувати наразі і вони зменшуються. Проте жодних належно допустимих доказів того, що дані ризики існують і взагалі існують і можуть продовжуватися, на нашу думку, слідчому судді не надані. А отже, фактично задоволені клопотання слід відмовити. До того ж, звертав висповідно слідчий судді про те, що на ту саму практику звертав адвокат Нарвер, а також хочу звернути увагу, що той ризик, який нібито пов'язаний з тим, що особі стало відомо, виходячи з матеріалів клопотання про перебування свідків, воно є штучно створеним самою стороною обвинувачення. І вже неодноразово на це зробило увагу, і в тому числі Європейський суд з прав людини, оскільки самого клопотання, до клопотання додається протоколи допитів свідків, в яких містяться анкетні дані. Тобто ж сторона обвинувачення штучно зробить дані в ризик з метою того, щоб його потім використовувати саме при застосуванні, продовженні застосування запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою, оскільки стороні стало відомо відповідні дані. Тобто вони не використовують не обвинувальні відповідні свідків, а не приховування їх конкретних даних, а надають
те, що фактично без допиту свідків в судовому засіданні, хто вимагає признання процесуального законодавства, оскільки і відповідно до КПК, який є, нагадаю, в стороні обвинувачення імперативної і повинен виконуватися усіма. Так само і практика Верховного суду, і Європейського суду з прав людини зазначає, що саме докази, отримані безпосередньо слідчим суддею під час судового засідання від свідків, їх саме покази, можуть псувати підставу для застосування тих чи інших обставин по справі. В такому випадку ті протоколи допитів, які надані до даного питання, вони є очевидно непростими доказами, оскільки фактично дані свідків під час судового засідання не допитані, і якщо врахувати ті 615 кримінального процесуального законодавства, то висковажено слідчі судді не надано відеозаписи даних слідчі дій як допит, для того, щоб дійсно перевірити їх фігурантів і тих фігурантів, які є. Крім того, звернув би увагу на штучність даних показів, зокрема, на відповідні протоколи допитів, де безпосередньо зазначено. Якщо ми з вами візьмемо один з протоколів допитів, вони багато їх, але в одному з них є безпосередньо така фраза. Запитання слідчого і наступне це бажана відповідь. Тобто це вже каже про штучне створення відповідних протоколів, що також нівелює дані покази, оскільки фактично можуть казати про ймовірність помилок, початок, ось інше, але коли пишеться бажана відповідь, і коли особи свідків надають ідентичні за стилістикою покази, то це свідчить лише про одне про штучне створення відповідні покази тих чи інших свідків. Тому до них потрібно ставити критично, саме виходячи з того, що навіть в самому протоколі зазначається, що це є бажана відповідь, а не відповідь свідка. Так само хотів би звернути увагу до Верховного суду, те, що вже звернув адвокат Мегер, про те, що так невідомо, на який час продовжено строку судового розслідування і на який же час потрібно продовжувати запобіжний захід безпосередньо нашому підзахисному. Оскільки, виходячи з цього питання, я так розумію, що сторона обвинувачена заздалегідь наперед знала, які ймовірні будуть рішення, що безпосередньо я звернув, в тому числі підставами для заяв про відвід, і хочемо звернути увагу, що ці обставини також потрібно ставити до них критично, на тому подальшому, як було зазначено в листі вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних кримінальних справ 2013 року, з метою запобігання повторних звернень до Європейського суду з прав людини з тих же самих підстав, які вже були на розгляді. Нагадаю, що наразі є ще майже 15 тисяч справ з ідентичних питань, які вже розглядаються. Враховуючи що випадку, хочу Верховний суд відмовити задоволення даного попитання, оскільки воно, як не відповідає вимогам кримінального процесуального законодавства, до того ж, жодних з ризиків, які сторона обвинувачення зазначила в судовому засіданні прокурором, не доведені, а отже, фактично, і крім того, як слушно зазначив мій колега адвокат Ботов, не має обґрунтованої підозри, а отже, фактично, дане попитання не підлягає задоволенню. Прошу змогти задоволювати. То що зі строками до суду? Прошу чесно, перед порядком хочу зазначити, що обґрунтованість підозри і наявність ризиків даних кримінальних проваджень повністю доводиться матеріалами, доданими до самого попитання. Так, так. Строки, так, хочу зазначити, що наразі ухвалою слідчого судді під час Верховного суду від 2 березня 2023 року продовжено строк судового розслідування в даному кримінальному провадженні до 7 червня 2023 року включно. Прошу долучити копію даної ухвали до матеріалів розгляду провадження. Шановний суд, вчора на стадії заявлення клопотання прокурор чітко зазначив, що у нього відсутні будь-які клопотання. Окрім того, стороною захисту було зроблено клопотання про долучення певних відеоматеріалів, вами було відмовлено. Відмовлено в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що дають пояснення. А також, що стадія клопотань вже пройшла, це дослівно. В даному випадку стадія клопотань пройшла, тому взагалі прошу відмовити в долученні. Спільна позиція, прошу відмовити, оскільки стадія клопотань вже пройдена, а все інше не передбачено, вказано з приписами статті щодо продовження строку тримання під вартою. Ну, ви ж не заперечує факт того, що 2 березня продовжено строк до судового розслідування до 7 червня? Ваша честь, прокурором на період, коли він це зрозуміло, на період подання клопотання та на час... Він повинен був обґрунтувати або виступити з клопотанням щодо перенесення
судового засідання учора. Він цього не зробив. Що ви залучить? Заперечує залучення, оскільки фактично стадія клопотань завершена. І в даному випадку це ставить не в рівні безпосередньо сторону захисту і сторону обвинувачення. Тобто фактично може вже слідкуватись про упереджені ставлені сторони висковажного слідчого судді до нашого підзахисного, оскільки фактично ви берете одну сторону, тобто у них відповідні докази в судовому засіданні після того, як до минулого засідання вами заявлено про те, що стадія клопотань завершена, а отже фактично ви можете долучати. А сьогодні стороні обвинувачення робиться те, що вони можуть долучати. В такому випадку в даному у мене можуть виникнути певні сумніви щодо неупередженості і відсторонності судді в розгляді даного клопотання. Я повністю підтримую позицію своїх адвокатів. Я вже зазначав за сьогоднішній день не один раз в різних судових засіданнях, я повторю, знаєте, спочатку дитинка родиться, а потім їй свідоцтво про народження дають. Так я кажу про те, що є кримінально-процесуальний кодекс, який чітко регламентує процес. Відповідно до цього кримінально-процесуального кодексу здійснюватися законодавство, має здійснюватися розгляд кримінальних проваджень, судових засідань. Долучення до матеріалу. Я категорично заперечую, тому що це не підпадає під дію кодексу. Це поза межами кодексу КПК, кримінально-процесуального кодексу України. Присядьте. Ще клопотання будуть у вас? Немає. Зі сторони захисту будуть клопотання? Немає. Суд долучає відповідно результатну частину пану слідчого судді до матеріалів. Безкорний суд, в такому разі у мене є заява про відвід високоповажного слідчого судді, оскільки в даному випадку з підстав, які мені стали тільки що відомо, суддя є упередженим в даному випадку, оскільки безпосередньо 1 березня під час судового засідання суддя зазначила, говорилася про те, що стадія клопотань завершена і було відмовлено стороні захисту в прийнятті їх клопотань щодо долучення відеозаписів 2 березня, незважаючи на виступ із сторони захисту, які зазначають про те, що в даному випадку це буде ставити нерівні сторона, сторону обвинувачення і сторони захисту, вважаю, що в даному випадку суддя є упереджена в даному розгляді. А отже, я заявляю. Зрозуміло, слідчий судді зауважує, що судом були з'ясовані питання тільки що в сторони захисту, також про наявність відповідних клопотань. Ви зазначили, що клопотань немає. І відповідно до частини 4 подробно заявлений відвід має ознаки зловживання права і зв'язку з чим слідчим суддею залишається власна заява про відвід слідчого судді без розгляду. Ще клопотання будуть доповнені. Суди веду на радчу кімнати. Я не смогу без этого. Я не смогу без этого.